напишіть Юрчику, але Юра, поможіть з передплатою. Купити газету у вас, так? Та яку газету купити? Ну, передплатити. Ні, не ви. А ви маєте людям сказати, що це гарна газета, незважаючи на те, що редактор собака, скотина, гадина, така стара баба, гуляща, п'яниця, говно, скотина, знаєте. Незважаючи на то все, що редактор поганий, скотина, гадина, п'яниця, і все одно. Злодійка, скотина, чи як ви там, що я там... варті, ой, Юра, так. Я варті там танцюю біля того, як воно все називає, жезл, чи хер з його знає, як. Так, жезло. Ви там Юра, танцюєте? Та ви пишете про мене таке. А я пишу? А де я пишу? Так. А де я пишу? Та ви писали. А де я таке пишу? А може вас підставляють? А де я таке писав? Ну, та пишуть проти мене, ну, де за вашим прізвищем. Так де за вашим прізвищем пишуть про мене всякі гадості. А де таке пишуть? Ну, то зайдіть в інтернет. Ну, конкретно, де? Який ресурс інтернету? Юра, поможіть з передплатою, я вас прошу. Допомогти, з передплатою, ага. Скажіть, що така стара собака, така, ну, прям не знаю, люди люблять. Знаєте? Кого люблять? Ну кого, кого? Вас люблять? Знедолених. Та мене не люблять, мене зневажають, Юрочка. Ну я ж така безсовісна, де я така підла, де я така гімниста. Юра, але я ж знаю, що ви мене любите все рівно. Я вас люблю? Любите, любите, знаєш... Юра. Ви мене не то, що любите, ви мене поважаєте, і ви мене любите безмежно. Ну та, я думаю, що якраз міліція... Ви поможіть газеті, Юра. Так полюбить, що закриють вашу газету, я думаю. За розкрадання... Та пропаду хочу. Без вас. За розкрадання... Юрчик, я люблю вас. Хай буде так. Юрчик, я де вже, ви є? Я вже то чув то, та. А чуєте, люди питаються, 59 років, баба п'є, гуляє, трахається, а хто вона така? Чуєте, а в нас тираж скочив на 300 тих примірників, ну, Юра, круто, дякую. Це ж круто, правда, це ж круто. Ну, так це круто. Так мені дякувати, то дякую, Юра, вам. То дякую вам за те, що ви так п'єте і все, як ви кажете, та, і гуляєте. Якби мені Бог дав те, що ви про мене пишете, Юра, я би вам ноги цілувала. А де я про вас пишу? Я не можу зрозуміти, де я про вас пишу. Ну так, мені передають, я не читаю, ви пишете, що я... Де я то пишу? Юра, я вас люблю. А Юра, а можна я вам скажу? Так, кажіть. А я люблю вашу маму. Ага. А ви знаєте, що ваша мама зробила? Що зробила? А ваша мама зробила, коли в мене були діти маленькі, а ага. Я не мала молока, ага. І без черги вона мене пропускала, ваша мама. І дай Боже вашій мамі здоров'я. Та, я теж так думаю, дай Боже їй здоров'я, що вона вас без черги пропускала. Та не то, що без черги, вона мені навіть... У слоїк літровий наливала молока для дитини. І я люблю вашу маму. Дуже люблю. І потім, як мені сказали, чиє ви дитина, я на вас дуже образилася, що ви мене так оскорбляли. Але ваша мама геніальна. Ваша мама, дай Боже вашій мамі здоров'я. І... Мені так тяжко було, грошей не було, часу не було, то все. А ваша мама моїх дітей так рятувала. Рятувала, так. Рятувала шкода, ваша мама. Шкода, що ви не рятуєте її дітей. Юрчик, я тебе врятую. Так, я бачу вже як. Ви мене зливаєте, а не рятуєте. Кримінальна справа якраз покаже. Юрчик, хто, я кого... люблю правду. Ну а хто проти правди? А хто проти правди? Ну хто проти правди? Юрчик, ну розслабся, я тебе навчу, як жити. Навчи. Все. А, навчи. Привіт. Ага, дай.